Коли смерть зносив у селищі Волоському, все на своєму шляху, Тетяна Коваленко була у місті. Їй подзвонила мати, що сказала, у тебе зруйнувало дах. Вже вдома жінка не могла очам повірити, без даху стояв не тільки будинок, а й сарай. Тим часом, як навколо, із землі стирчав шифер сусідів. Я приїхала тут взагалі, живого місця не було. Що робити далі, адже державна комісія поки що не приїхала оцінювати збитки та допомагати відновлювати житло. Чекати їх собі дорожче, бо лише одна злива і будинку як не було. Обіцяють на днях бригади, але я переживаю, що вдруг піде дощ, у мене просто впаде потолок. І весь мій ремонт просто піде на смарку. Зайвих коштів у мати-одиначки з двома дітьми немає, на капремонт не відкладали. Частину нового шиферу і деревину надав батюшка місцевої церкви, отець Андрій, разом з головою сільради. Решту необхідного матеріалу та робітників знайшли активісти партії «Відродження». Сім'я Коваленків радіє, що все так благополучно завершилося. Дякую велике партії «Відродження». От вони приїхали і пропонували мені допомогу. Пройнявшись на типову для наших територій бідою, активісти партії вирішили в першу чергу надати допомогу тим, кому немає звідки її чекати. Ми активісти, допомагаємо людям. От случилась ситуація, ми одразу приїхали в перший же день, все подивилися, завезли матеріали і допомагаємо максимально швидко. Нікому їй допомогти, крім нас, у нього двоє дітей, мужа нету. Мужчин, як такових, взрослих нету, хто може допомагати в даній ситуації. І тільки ми можемо допомогти зараз і матеріально допомогти партії, і фізично силами активістів. Ввечері, каже щаслива жінка, вона вже могла бачити шифер як на власній оселі, так і на сараї. А ще добровольці відновили димар. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.